Я не те, що проти Майбахів. Я, напевно, проти кількості. Перебрав всі смуги райдуги і не бачу колір вічності. Я не проти накопичення, не читатиму моральчики. Шлях нам Господом позичений, та нема кишень у ящику. Я не те, щоб проти критики, та хотілося б майстерності. Я не проти всіх політиків, більше проти ненажерності. Вірю я, що в Бога віриться, хоч розтягнуто і розколото. Я не проти тих, хто ділиться, гірші ті, хто влипли в золото. Я не хочу дізнаватися, що ми всі були щасливими та для цього мали статися наші втрати і сльози зливами. Я не клянчу панегіриків, та добро хай сіє зернятко. Я не можу тим повірити, хто ніколи не повернеться. А у нас тут стільки світлості, стільки праведності зрештою, я вклоняюсь нашій стійкості. От ціну би трохи зменшити. Не ганяюся за кутурнами, хоч думкам дозволяю вільності. Я не те, щоб проти дурників, просто, мабуть, я проти більшості.